Ой, зараз з нами на зв'язку Петро Лучка, уболівальник збірної України, який безпосередньо в шотландському Глазго зараз. Пане Петре, вітаю вас. Розкажіть, яка атмосфера там, скільки наших вболівальників? Доброго дня всім на Україні. Так, атмосфера гарна є, ми збираємося, ми тут є у центрі місті у Глазго тепер. Вболівальники тут збираються, як ви бачите, за мною є там вже, ми вже тут кілька годин є, і поселення є тут досить добре, вони поширені є по місті, і маємо успіхів на добрий вислід сьогодні. Кого більше, українських чи шведських вболівальників, тому що жовто-сині кольори у всіх на патріотичній так формі, які в кольорах прапору, чи легко їх взагалі розрізняти? Та очевидно розумієте, що то всі, ми всі є синьо-жовтими, або радше ми є синьо-жовті, а вони є жовті-сині. Але все ж таки ми бачимо по серцях, де наші є, маємо ті емблеми, відзнаки, то ми знаємо, хто є швед, а хто є українець. Тут, і також лунають, як проходимо тут, то один другому зустрічаючи слава Україні, героям слава, то ми відразу знаємо, хто є українець тут. І не лише фізично, але у серцях також. Які стосунки з вболівальниками опонента? Тому що в нас нещодавно так завдяки Швеції, в принципі, ми дійшли з цього моменту, що ми зараз будемо грати от на такому вже так рівні. Тому чи є якась подяка між вболівальниками? Насправді, нехай сьогодні ми будемо опонентами. Стосунки є досить гарні, то дуже приємні. Я думаю, то є атмосфера, що розумієте, що слухайте, поза самою ігрою, що сьогодні буде, то тоді на 90 хвилин, надіємося, що лише 90 хвилин не довше, що ми будемо так, як званими у дужках, ворогами. Але поза тим, то ми є приятелями один одного, так обнімаємося у справі розуміння у ковіду. Але все ж таки ми є приятелі, зустрічаємося, спілкуємося з ними, і ми є приятелями з ними, то не є вороги поза самою ігрою. І ми вдячні, очевидно, є за те, що вони нам допомогли, що дали нам мати нагоду сьогодні бути у грати у Глазго. Які ваші прогнози все ж таки на сьогоднішню гру? І що порадили би нашим футболістам, якусь тактику, стратегію або просто побажання? Ніби, скажімо, серце, очевидно, вболіває і каже за Україною, за збірною. І помимо того, що, можливо, ми проти Австрії аж так не грали, скажімо, що можна сказати, що є готова потіха, але все ж таки є інші також, що зачинають ті групові гри не аж так сильно, але сьогодні так вже називається, то є нокаут, так як дивиться вчора Франція проти Швейцарії, дивіться, що сталося, і ми надіємося, що і в Україні так може бути сьогодні, що то є одна гра, де то, що ми проти Австрії, можливо, не аж так добре грали, але сьогодні то все може змінитися, то є одна гра, 90 хвилин, надіюся, що лише 90 хвилин, і що може бути добре, навіть якщо треба додаткового часу чи пенальті, то ми маємо довір'я нашій збірні, що ми можемо вийти в першому місці і бути в Римі на суботу. Стратегію, ніби, це пане Петре, грайте від серця. Так, будемо підтримувати їх також від серця. Дякуємо вам за те, що долучилися. Звичайно, бажаємо вам гарної гри, там спостереження за нею і гарного вечора. Петро Лучко, вболівальник збірної України.